Вітаю на Суспільному. Сьогодні поруч зі мною Ірина Драгущак, подруга Ластівка, бійчиня 67-ї окремої механізованої бригади. Вітаю тебе. Привіт, Дана. Дуже рада тебе бачити насправді в Тернополі. Як тобі повертатися з бойових позицій у цивільне життя? Я завжди кажу, що мені нормально. У мене дуже гарне середовище, тому я не знаю, не відчуваю якогось дискомфорту чи великої зміни. Люди, з якими я дружу, знають, що таке війна, переймаються всім цим, читають новини, в принципі, в контексті тому, що я, того я не відчуваю якогось особливого дисонансу. Там нещодавно в інтернеті поширилось відео, де питав журналіст про Азовсталь, так, і люди не знають, що відповісти, що таке взагалі оборона Маріуполя, де сьогодні азовці. То в мене, думаю, всі знають, де азовці і які події ключові війни відбувалися. Що плануєш зробити під час відпустки? Осіння відпустка – це так більше по-домашньому. Тому планую провести час з рідними, поїхати до бабусі, дідусів і відвідати своїх подруг, погомоніти з ними за смачним чаєм, капучино. І так вдосталь наговоритися, таких теплі розмови, зустрічі зі своїми друзями, яких немає можливості бачити там. Тому в мене такі прості плани. Піти в театр, бачу тут нова вистава. Чи є якісь такі теплі розмови там, от з твоїми побратимами? Звісно, без них теж не може бути. От, правда, специфіка розмови з чоловіками, вона трохи інша, ніж з жінками. Все одно я от дуже помітила контраст, як спілкуються жінки, і це всім така інша атмосфера в розмові, інші теми, аніж з чоловіками. У мене є цікаві співрозмовники в підрозділі, і з інших наших, з батальйону, так, наших підрозділів теж в мене є багато друзів. Плюс в мене є дуже добрі сусіди у Слов'янську, такі люди з того міста, які нас дуже підтримують, і мені так, знаєш, є такою сім'єю там. 24 лютого минулого року почалася повномасштабна війна. Наші добровольці тернопільські одним із перших вирушили на допомогу ЗСУ. Ти з перших днів допомагала в Домі ветерана, волонтерила, організовувала логістику. Чи пам'ятаєш той момент, коли вирішила таки піти на фронт? Що спонукало тебе це зробити? На початку моє завдання було забезпечення, а також відповідати за поселення сімей евакуйованих наших побратимів якраз з прифронтових областей. І, відповідно, я включилася в цю роботу, хлопці зі мною на початку ще до 24-го, скажімо так, ми працювали для цього всі разом. Ми пробували шукати забезпечення, пробували шукати пальне на дорогу, там транспорт, яким хлопці вийдуть на бойові, проводити вишколи там для цивільного населення. Ми також проводили вишколи, як поводитися в час війни. І потім, коли вони виїхали, моє завдання було, щоб вони все мали, що їм потрібно, тому що ми тоді не були офіційно в Збройних силах перші місяці, до квітня місяця. Ми були просто добровольцями, відповідно, щоб вони мали навіть ті самі спальники, каремати нормальні, не всі з ними виїхали, плюс кожних там 2-3 дні виїжджали нові екіпажі з добровольцями, які їх підсилювали, які до нас зголошувалися. І їх теж треба було одягнути в щось. Завданням великим було знайти бронік і каски, тому що в Україні їх вже не було абсолютно де купити. За кордоном вони були, але знайти логістику, яким чином зробити цю закупку, де взяти гроші, це було вже питання. От вони дуже довго до нас йшли, там потім аптечки знайти, турнікети. От я включила це все, бо воно було таким найнеобхіднішим. А згодом, коли ми стали частиною Збройних сил, то відповідно забезпечені аж такому потреба відпала до деталей оцього всього. У нас в підрозділі тоді були місця і було роботи більше. І, відповідно, тодішній командир мені запропонував, щоб мобілізуватися. І я мала теж займатися подібними речами, логістикою. Потім на полігоні все знову перемінилось, тобто десь види моєї діяльності в підрозділі змінювалися. Там я ще іншими речами займалась, морально-психологічним забезпеченням, допомагала роботі штабу. А згодом я долучилася до артилерійського підрозділу, який очолив Зелений Роман Безкостий, так, мій побратим і давній друг, і вирішила все ж залишитися в артилерії. Склала наплічник і виїхала, попередила рідних. Як відреагувала бабуся, дідусь, мама? Мама десь розуміла, що я можу так зробити, тому що вона і на початку, коли ми готувалися до повномасштабної, вона переживала, мій вкладений наплічник теж стояв. Я казала, що, мама, я залишаюся на місці, моє завдання в забезпеченні. Бабця з дідом думали, що я в перші дні кудись поїду, мабуть, але я казала, що я буду на місці, бо я справді мала залишатися і так і зробила, щоб вони не турбувалися. А вже в серпні я собі так сама всередині так, знаєш, дивилася на все, так, знаєш, з домом трошки так прощалася і собі укріплялася в рішенні, що я поїду. І сказала їм, що я буду мобілізовуватися, то вони були проти. Ну, я мобілізувалася.
все. А потім ми все одно зідзвонювалися, вони ж на мене не гніваються, вони мене люблять. Тому мусять приймати мої рішення такі, які вони є. Твій тато теж воює. Чи разом ви? Як так, мій тато в тому самому підрозділі. Це був такий трохи виклик для мене, тому що мені було незвично бачити тата серед своїх побратимів. Він трошки швидше, чим я мобілізувався, причому. Він в червні місяці поїхав в підрозділ, і вже з липня він був мобілізований, а я, відповідно, в вересні приїхала. Так? Тобто він залишився там, і вийшло так, що теж його зелений вибрав, щоб він був в артилерії. Вдома це одне, коли ти з батьком спілкуєшся. Там він же твій побратим. Як ви підтримуєте одне одного? Як спілкуєтеся? З татом стало більше тем для розмов, оскільки ми знаємо однакових людей, з ким ми там. Так, наші побратими – це одні й ті самі люди. Знаємо контекст суто нашої спеціальності військової і тих реалій, в яких ми живемо. Тому я, от тато приїжджає сюди, я маю про що з ним поговорити, тут якісь свої теми вже в нас спільні. І там, навпаки, спільні теми – це ті домашні. Я зберігала такі родинні зв'язки з татом там теж, але тато розуміє, що він там мій побратим справді. Тобто, що в мене є командир, і тато є командир, і ми там собі просто обоє бійці підрозділу. Тато не має впливу, як тато до кінця, тому що тут вирішує не він. Ну і загалом, і тут в цивільному житті я вже трохи доросла. Тому ми маємо дружні такі стосунки з татом, як вдома, так і в підрозділі. Ти навідник гаубиці, так? Зараз вже ні, я коригую вогонь. У мене є монітори, є планшет з кропивою, і я дивлюся, куди влучає наш снаряд, бачу, куди потрібно, і даю коригування якраз СОБу або командиру гармати, і тоді навідник вносить ці коригування, і ми робимо новий постріл. Складно тобі було навчитися цього? Скажімо так, складний момент був зрозуміти логіку артилерії. Дуже просто, коли ти вже розбираєшся в цьому, і так дуже логічно, але спершу це такий крок, я б сказав, що це був мій такий крок зрозуміння ще на полігоні, як воно працює, а тоді вже решта таке нашарування нових знань. Напевно, молодим людям простіше через технічні новинки. У нас є там програма, так, якою всі користуються. Відповідно, освоїти програму легше молодшим. На яких напрямках зараз воюєте і яка там ситуація? Ми на напрямку Кремінної, так, в Серебрянському лісі. Там важко зараз насправді. Як я виїжджала звідти, було дуже важко, дуже гаряче. Якраз той день, коли я їхала до Тернополя, були дуже важкі такі бої, тому що КЦПи штурмували, і їм вдалося відбити позицію одну, і наші знову ж таки відбили її назад. Це досить непроста річ, щоб за декілька годин отака переміна відбулася. Зараз на всьому східному напрямку йдуть бої, і в Авдіївці, і на Куп'янську, і відповідно в стороні Лиману якраз так, там де Креміна і Серебрянський ліс, тому такий непростий зараз період війни. Я бачу, ти в себе у Фейсбуці часто згадуєш своїх побратимів, які загинули. Говориш про їхні чесноти, про їхній характер. Розкажи, будь ласка, як ти переживаєш втрати? Важко говорити про це, тому що спершу є якась така емоційна складова, коли ти не хочеш приймати таку реальність. Потім пробую прийняти. Я пробую це робити по-християнськи, тому що я вірю в вічне життя, і що воно буде. І я не знаю, як живуть люди, які не вірять в вічне життя. Мені здається, що кожен по-своєму таки в нього вірить, що це не все. Тобто, що коли людина помирає, це не є кінець. Так? Тобто, ми ще зустрінемося. І я щиро вірю, що ми з ними ще зустрінемося, з тим, хто з моїх друзів, хто загинув. Я дуже хочу, щоб ця втрата щось змінювала для мене. Взагалі, є така, потужне бажання, щоб воно змінювало щось і в світі, і в Україні, що це не просто так, не може бути просто так. Тобто, якщо вже гине такої ваги людина, а зазвичай в нас дуже потужні люди загинули, там мої побратими чи наш командир, який зараз в нас на шевронах в імені нашого батальйону «Хаммер», так, Тарас Бабанич. Такої ваги людина, якщо вона гине, то це мусить бути за щось дуже велике. І ми зобов'язані, щоб це велике здійснилось, так? Тобто за те, щоб жила українська нація на своїй землі, була українська держава. І виходить, що я відчуваю таке зобов'язання, щоб ми це зробили. Нас стає менше ті, хто за ці ідеї бореться, але все ж таки ці високі ідеали, вони мусять бути втілені. І якщо навіть багато кому байдуже, то не байдуже мені. І нехай в мені буде якась така зміна
тобто якісь ті риси характеру, які я хочу наслідувати. В Хаммері, наприклад, це такий вогонь, який не згасає просто. От він постійно був у боротьбі. Ми розслаблялись, ми вже не хотіли твіх вишколів робити, ще щось. Він такий, що ми маємо готуватися, маємо робити. Тобто він такий постійно був наполегливий в цій всій справі, в цій боротьбі. Він був такий непохитний в своїх принципах і ідеях. Тобто він ніколи не боявся сказати правди в очі, непримиренний до несправедливості. Оце Хаммер був, наприклад, там Василь Капустинський з моїх друзів, наприклад, теж, мабуть, знаєте. Заменка, ну, тобто це просто людина, яка вміла любити. Приходить і від нього стає там тепло і радісно, так, яка вміла любити життя і все в цьому житті. І я десь хочу наслідувати ті його чесноти, так? Тобто якось роздумую про ті речі і хочу, щоб вони мені робили якусь зміну і зміну в Україні. Я згадую, що в одному з інтерв'ю ти говорила, що зараз є потреба в капелан. Наскільки важливою є ця потреба? Є по штату один капелан на бригаду. А бригада – це 5 батальйонів, наприклад, в нас. І в кожному батальйоні є 3 роти. І там плюс, наприклад, 4-та рота водневої підтримки або окремі взводи, там ще розвідка, інші. Ну, тобто це дуже багато людей. Кожному взводу би мати когось, хто би приїхав, поспілкувався, був своїм, щоб капелан міг бути другом, скажімо так, побратимом, і щоб йому довіряли і прийшли до нього за тими духовними питаннями, які вони не знають, а він може знати відповіді на якісь питання. То треба багато роботи, багато присутності, багато часу, а його якраз ну, немає. І відповідно, якщо офіційно там один капелан на бригаду, то це мало насправді, мало часу, щоб приділити всім. І зараз є випуски капеланів, наче над цим працюють, і в Збройних силах я знаю, хто над цим працює. Але то дуже довго, бо війна вже йде, тобто ми вже це все проходимо, а тільки, можливо, зараз будуть призначати ще капеланів. Потреба тобто це вже пізно. Є, а це дуже добре, якби це було вже на початку, так, зразу так раз, і капелани разом з бійцями поїхали, тоді було б класно. Часто ти і говориш про те, що вам потрібно, так? Це також спосіб якось залучити кошти або придбати необхідні речі. Якраз хотіла поговорити про забезпечення. Що зараз необхідно вашій бригаді, вашому взводу? Потреба не змінюється. Це все одно автомобілі, тому що їздити по бездоріжжю, ну, автомобілі дуже зношуються. Є такі, що просто їх ремонтуєш кожного разу, і це вже, скажімо так, краще купити новий автомобіль, ніж вкладати стільки коштів ремонт того, який вже погано працює. Ну і дрони, тому що ми ними ефективно можемо ліквідовувати ворогів і розвідку проводити. І ми стріляти всліпу не будемо, тому що дрони – це те, що коригує наш вогонь. Часто чую від людей, зазвичай це цивільні, що вони втомилися від війни. Чи втомилася ти? Не знаю, чи мене закидають камінням, але я не втомилася. Виснаження, воно є. Я бачу в побратимів, які спочатку повномасштабної війни, що воно є. Особливо я скажу про піхотні підрозділи, яким я вважаю важче, чим артилеристам, аніж, можливо, ще іншим підрозділам, так? Тому що ну, на них падає така найважча місія, таки найважча доля, мабуть. Їм виснажливо стільки часу перебувати на бойових. Виснаження таке є війною, так? Але я би сказала, що ми навпаки і також і звикли до всіх цих реалій, в яких живемо. Тому воно якось так приймаємо ту дійсність, яка є. Ви часто їздите в відпустки, там, аби розвантажити себе, так? Я навіть спілкувалася з вашим командиром Романом Безкостим, то він казав, моїм бійцям потрібно відпочивати, тобто, аби знову поновлювати свій ресурс. Якщо в перші дні повномасштабної війни ми бачили там черги до військкоматів, активних людей, які намагалися потрапити хоч кудись, то зараз такої активності не спостерігається. Чи дійсно є кому вас замінити? 2 відпустки за рік є. І ми, звісно, хотіли би більше, насправді. Можливо, там якось частіше їздити чи що, тому що це справді така потреба, яка дуже би допомагала якось розвантажуватися, частіше бути вдома. Ми в підрозділі так робимо, що в нас їде така кількість, і інші ну, тобто підміняють, так, що нам нормально працюється. Але глобально там чи нас є кому підмінити, якщо б ми, наприклад, там вийшли з зараз бойових, когось іншого завели, то це має розцінювати Генштаб. Але ажіотаж, так як ти кажеш, звісно, він впав. І справді не відчувається такого і зацікавлення війною. Я розумію, що хто цим не живе, то якось важко постійно, можливо, в цьому бути чи що в військовому контексті. Тобто і не відчуваю цієї потреби, що ну, якщо там не буде людей, які зі зброєю в руках стоять, то вони просто пройдуть далі. Тобто це ще не все. Тобто так, ми відбили там Київщину, Харківщину, але ще не все. Вони все одно наступають, так? І якщо ми там
поступимося, то вони прийдуть сюди. Але це не тільки нам треба ця Україна, ні? Щоб вони сюди не прийшли. Не тільки мені, не тільки моїм побратимам, а мабуть цим людям, які тут ходять в центрі, їм, мабуть, теж треба, щоб тут не було, вибачте, будь ласка, Російської Федерації, а була українська держава. То якщо це треба не тільки нам, то, мабуть, і зброї тримати в руках треба не тільки нам, а ще й іншим людям, яким треба своєї держави. І просто це розуміння якось справді так впало чи що, і прикро слухати ці історії, як там військомати когось там скручують. Нащо скручувати, щоб захищати свою державу? Ну, тобто, це так дико якось, стидно навіть. Мені соромно перед іноземцями, до нас воює велика кількість іноземців. У нас в першій році є наш побратим, друг Бур, який поляк. Ну, і він воює з нами разом. Ну, і знаєш, це так, ну, соромно дивитися такі кадри, як там десь в Фейсбуці, там люди там плачуть, що ой, забрали. Куди забрали? Що, якусь чужу державу захищати? Чи, ну, тобто, можливо, є якісь моменти погані якоїсь там, чи корупції, чи ще якихось моментів, коли якось там непідготовленості. Ну, я думаю, що це якісь окремі моменти, які треба розбирати, відповідно, там, не знаю, своїх прав там вимагати щось таке. Але в більшості це, ну, це наша українська держава і це громадянський обов'язок її захищати. І все, тобто все дуже просто. Але скажу так на противагу, що в останні дні троє людей написало мені, що хочуть долучитися до війська і хочуть наш підрозділ, чи можу я їм в цьому допомогти. Відповідно, я, ну, здивувалась, бо давно такого не було, щоб хтось писав, але маю за останній тиждень трьох людей на військкомат зголосилися, а чисто вони собі, це досить гарна логіка, якщо вдається підібрати підрозділ, в якому ти хочеш служити, бо це люди такі однодумці, в принципі, з нами, і вони десь хочуть служити разом з нами, так? Багато людей дають свої прогнози. Там війна триватиме ще рік, війна триватиме ще 5. На твою думку, наскільки це може затягнутися і що ми можемо зробити для того, аби пришвидшити цю перемогу? Я скажу, що некомпетентно давати такі там прогнози, так? І виглядає зараз так, нам з свого місця, що це таки надовго і можливі різні варіанти, не знаю, тобто має статися щось дивовижне, там, не знаю, якась суперозброєння і суперповнення лав Збройних сил, щоб ми відтіснили ворога і визволили абсолютно повністю українську землю, що необхідно є, бо інакше в нас не буде миру. А якщо буде якийсь інший такий дуже сумний сценарій, так, якийсь замороження конфлікту, то війна, звісно, буде продовжуватися новими хвилями в якісь знову періоди. Так? Я не уявляю навіть, як це заморозити, якщо чесно, але якщо вже таке станеться, то будуть воювати, на жаль, і ті, хто сьогодні от в школі вчаться. Тобто це нам дуже хотілося, щоб ми оптимістично вигнали всіх окупантів, плюс розвалили взагалі Російську Федерацію, щоб там в цих народів, які поневолені були взагалі свої там національні держави, і це такий дуже правильний сценарій для України, але, ну, це не такий простий процес, так? Це все можливо, але це довго. І треба бути готовим напрягтися, скажімо так, що це не буде так просто, що треба привикати, ходити на вишколи і бути готовим боротися далі. Військово-промисловий комплекс свій розширювати насправді за рахунок того, щоб в Україні будувати якісь нові там виробництво снарядів запускати, виробництво зброї, придумувати якісь новинки. Про що найбільше зараз мрієш? Якщо чесно, важко сказати, бо я мало мрію зараз. Я десь скаржилась на те, що я маю мало мрій, тому що я частково не дозволяю собі мріяти про щось таке, ну, не знаю, глобальне, бо я не знаю, що чекає мене, що чекає нас, тому десь в мене є таке стримування, мабуть, мрій. От, є такі якісь практичні моменти, щоб мені хотілося, я, наприклад, зареєструвалася на навчання там Християнську відкриту академію, я приїду в підрозділ, у мене почнеться ще онлайн навчання. Тобто є такі бажання, які я виконую, так? Тобто я хочу навчатися там. Дуже хотілося мені приїхати додому і купити собі гарний цивільний одяг. І сьогодні я дуже кривилася, коли одягала форму. Думаю, я вдома так не хотіла одягати форму, а тут треба для інтерв'ю форму одягнути. То я вже так її одягнула, але дуже хотіла якогось гарного одягу, гарно одягнутися, кудись вийти. Це такі дуже прості, банальні, скажу так, потреби, які як тільки починається щось там важче на фронті, в мене так відпадають, думаю, ага, все, цього не треба, от мені треба, щоб були живі мої побратими, щоб вони повернулись додому. Я хочу цього. Тому, мабуть, це моя мрія. Вірю, що так і буде. Дякую тобі за таку теплу і щиру розмову. Нагадаю, що з нами була Ірина Дрогощак, подруга Ластівка, яка воює у 67-й бригаді. Дякую вам.